Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва. Я вітаю вас. Вітаю. Отож, сесія добігає кінця, будемо підводити підсумки і насамперед поговоримо, як спрацював ваш комітет протягом цієї сесії. Якщо говорити загалом про продуктивність роботи, наскільки можна сьогодні зробити акцент, що робота була і ефективною, і продуктивною, і мала якраз відповідний вигляд в як результати ухвалених рішень? Ну, подивіться, які великі закони промислові вдалося провести на цій сесії. Підвищили з 10 до 42 євро вивізне мито на металобрухт. Це один з законопроєктів промислового пакету реформ, які ініціювали ми з Олегом Ляшком, і комітет промполітики підприємництва опрацьовував його як головний. Прийняли, і це серйозний захист для української промисловості, для того, щоб сировина залишалась всередині країни, для того, щоб українські металурги були з сировиною, а українська армія була зі зброєю, технікою з українського металу, українці мали зарплату і роботу вдома. Подивіться, інше надзвичайно вагомі. Все-таки давайте ще до брухту. Наскільки серйозні були проблеми, що брухт виходив за межі України і практично у нас не було сировини для виготовлення? Абсолютно. Металобрухт за безцінь... Втрати, які Україна несла? Виходив за кордон, і втрати, якщо б не був прийнятий цей металургійний закон, то Україна втратила б понад 1,5 мільярда доларів США в торгівельному балансі. Уявіть собі. Тобто кожен громадянин побачив би неприйняття цього закону по курсу гривні в обмінках і по своїй кишені, тому що гривня би падала, ціни би зростали. Тобто цей закон металургійний – це щеплення фінансової стабільності для країни і запобіжник від знецінення гривні і доходів українців. Тому це надзвичайно важливий промисловий такий антикризовий потужний закон, один з великих здобутків, в тому числі комітету промполітики і підприємництва. Крім цього, подивіться, на днях буквально наш комітет провів в парламенті в другому читанні в цілому закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, про заборону експорту дров. Це знов-таки ініціатива наша з Олегом Ляшком, але підтримана народними депутатами з різних фракцій і груп. І комітет дуже фахово її підготував до другого читання. І цей закон вже прийнятий. Ми очікуємо його підпису президентом України. Тому що, ви знаєте, величезна проблема, що український ліс-кругляк, незважаючи на заборону, їхав в Європу. Тобто, під виглядом дров? Під виглядом дров. Не знаю, як там без віза, без ліс, на жаль, працює дуже масштабно. Тому що ми подивилися митну статистику України і Європи. За українськими даними, ліс-кругляк туди не їде, а за європейськими даними, вони з України везуть 500 тисяч тонн фактично на рік лісу-кругляка. Тобто, а в нас по митниці він проходить як дрова. Оце велика проблема, це контрабанда, і це, по суті, знекровлення українського бюджету, це вкрадені робочі місця українців, це вкрадені зарплати і пенсії українців, які віддані за кордон. Тобто ми що, такі багаті, щоб дотувати там Польщу і інших країн-сусідів? Я думаю, що нам треба самим сировина, робота, інвестиції, розвиток виробництва. Тому цей закон, він розставляє все по своїх місцях, і ми очікуємо, що президент його підпише. Ну, от, власне, якраз ця норма про заборону вивозу з України саме дров, ну, здавалося б, дрова – це якраз та деревина, з якої вже нічого виготовляти не можна, і дійсно вона могла б йти за кордон і отримувати в Україну, приходила б тоді валюта. Якраз це була такою досить суперечливою, і іноді її критикували. Наскільки дійсно логічно ви можете зараз аргументовано довести, що це буде не так? Ну, це абсолютно логічно, тому що, по-перше, я наголошую, що масштабна контрабанда українського лісу-кругляка всупереч мораторію, який ми з Олегом Ляшком і колегами провели в парламенті, відбувалася саме під виглядом дров. Це по-перше. Тобто статус деревини було складно перевірити. І під виглядом дров дійсно виходила здорова деревина, яка потім виготовлялася. Подивіться в Фейсбуці, подивіться звернення активістів. Це відбувається масштабно, на жаль, по всій країні. Це велика проблема. Тобто ми реально створюємо проти цього запобіжники, серйозне щеплення, додаткове у вигляді кримінальної відповідальності за контрабанду. А крім того, подивіться, ну сьогодні знайти, купити людині в КАМАЗ тих самих дров, да, це за 10 тисяч гривень ще спробуй знайти. Тобто, що дрова не потрібні в Україні, не потрібні українським громадянам. Тобто, це повна безглуздя, як сьогодні відбувається, коли за кордоном купують
природний газ, вугілля, які, до речі, Україна сама має, сама видобуває, да? А за кордон продавати дрова, при тому, що українці їх не можуть купити по нормальній ціні. Тому це абсолютно справедлива, правильна державницька норма. Тим більше, що ми дозволили експорт продуктів переробки, наприклад, тих самих паливних пелетів. Тобто, якщо ти робиш з відходів деревообробного виробництва, робиш паливні гранули пелета, їх можна експортувати, це продукти обробки. Як готовий продукт, це вже це продукція обробки, так. Да. Якщо це дрова, спробуй там на митниці визнач, де ліс-кругляк, де дрова, і тим користувалися цією нечіткістю, і, по суті, намагалися обходити мораторій. Це було таке вікно можливостей для контрабандистів. Для контрабандистів, для лісових царків, і ми це вікно можливості, я сподіваюся, що зараз закриємо, і очікуємо, що президент підпише цей закон, який в інтересах українських деревообробників. У нас численні звернення від деревообробників, від асоціацій, які займаються виробництвом біопалива і так далі. Тобто деревина потрібна всередині країни, є де її обробити, є достатні потужності. Людям треба мати дрова для того, щоб обігрівати свої оселі. Тобто якраз цей закон, він захищає Україну проти контрабанди і повертає робочі місця українців додому. Ну, пам'ятаю, що тоді от багато критики було стосовно вивозу лісу-кругляку. З одного боку його підтримали, з іншого боку багато критикували і говорили різні моменти, пов'язані з дискусійними питаннями. Як спрацював цей закон, коли був ухвалений, і які результати ми вже маємо на сьогодні після того, як ми заборонили вивозити з України ліс-кругляк? Ми постійно відслідковуємо результати роботи мораторію на експорт лісу-кругляка за минулий рік. Це перший, до речі, рік повноцінної роботи мораторію, коли він розповсюджується на всі деревні породи, в тому числі на сосну. За минулий рік інвестиції в галузь ввезення відповідного деревообробного обладнання зросли більш ніж вдвічі. Це додаткові мільярди інвестицій, не позикових коштів МВФ, не це здорові інвестиційні кошти. Друге, не сировинний експорт, тобто, наприклад, меблі для сидіння, інші продукти переробки, зросли на 4 мільярди гривень. По окремих статтях товарних, от по тих самих меблях, плюс 44% в доларах США експорту. Тобто динаміка абсолютно... Тобто продукція має попит як всередині країни, так і за кордоном? Безумовно, це продукція переробки. Тобто це не ліс-кругляк, який коштує там 60 там, чи 70 доларів за тонну, а меблі коштують вже кілька тисяч доларів за тонну. Тому ми, українці, маємо бути розумними і експортувати готову продукцію, а не торгувати сировиною. І третє – це надходження до бюджету. Майже півмільярда гривень додаткових надходжень до бюджету завдяки дії мораторію. А що це означає? Це означає десятки тисяч нових робочих місць на деревообробних підприємствах по всій країні і сотні нових створених підприємств від великих заводів на кілька десятків мільйонів євро, закінчуючи невеличкими деревообробними підприємствами, цехами. Тобто це працює. Закон про мораторій на сьогодні працює. Його намагаються обійти через контрабанду, але ми перекриваємо, ви правильно кажете, ці лазейки для контрабандистів, і я думаю, що ефекти від мораторію будуть ще більш потужні. Тим більше, що зараз ми закінчуємо розробку закону про внутрішній ринок лісу, який знищить корупцію, схеми, які сьогодні існують в лісовому господарстві, що сьогодні виробники, багато виробників деревообробних не можуть в Україні придбати ліс, незважаючи на мораторій, тому що їм штучно обмежують доступ до нього. Да? Своїм продають з-під поли, як то кажуть, а на ринок прозоро не випускають. Тому ми забезпечимо прозоре функціонування, справедливо ринку деревини всередині країни, це значить гарантія постачання сировини для виробників і для українських, і для іноземних, які приходять і тут у нас будують заводи. Хай будують заводи, хай створюють робочі місця і платять європейську зарплату українцям. Тобто закладаються як податкові стимули, так і організаційні моменти, пов'язані з організацією того чи іншого бізнесу, пов'язано саме з деревообробною промисловістю. Податкові стимули ми вже почали закладати додатково, ви правильно кажете, тому що ми провели нашою з Олегом Ляшком поправкою з цього року вже діє розстрочка на 2 роки на імпортне ПДВ на все виробниче обладнання, в тому числі тобто в сфері деревообробки. Якраз, тобто, по суті, це двохрічний, безкоштовний, безвідсотковий кредит в гривні від держави до виробника, який будує новий завод або завозить нове обладнання для розширення. Тобто двохрічний безвідсотковий кредит в гривні. Уявіть собі, які умови. Да? Тобто, якщо ми як опозиція не можемо перепризначити голову Національного банку і поміняти політику НБУ, то ми можемо провести в парламенті закон, який, по суті, є компенсатором для безглуздої монетарної політики влади сьогодні. Сьогодні дуже багато виробників звертаються, що вони вже користуються оцим таким державним
державним своєрідним кредитом на розвиток, тобто це працює. Але ми на цьому не зупиняємося. Минулого тижня, до речі, податковий комітет погодив для прийняття в другому читанні пакет законопроєктів про індустріальні парки. Це теж важлива складова промислового пакету реформ. Вона передбачає якраз пакет інвестиційних, податкових, митних стимулів для розміщення в Україні нових виробництв, в тому числі в сфері деревообробки, і харчова промисловість, і машинобудування, і легка промисловість. Будь-яка галузь українського виробництва і промисловості отримає податкові стимули для того, щоб завести нове обладнання, створити нове виробництво, збільшити виробництво, експорт і конкурувати на рівних, відчуваючи підтримку держави з Туреччиною, з Польщею, з Словаччиною, з іншими країнами. Тому це дуже важливо. До речі, ми переконали, прем'єр-міністр включив ці законопроекти про індустріальні парки в топ-35 пріоритетів, тому що насправді економічних реформ, тому що насправді це економічне серце децентралізації. Тому що децентралізація – це не перерозподіл бюджету між рівнями і не перекладання на, тобто це не гроші, на територіальні громади. Абсолютно. Це не перекладання на територіальні громади додаткових витрат, а це можливість для територіальних громад залучити інвестиції, конкурувати за робочі місця, наповнити місцеві бюджети, поліпшити інфраструктуру, підняти рівень доходів людей. А індустріальні парки – якраз механізм, який це дозволяє зробити. Тому що ми навіть законодавчо з Олегом Ляшком своєю поправкою провели норму, що заробітна платня в індустріальному парку має бути не менше, ніж 3 мінімальних. Тобто мінімум 10-11 тисяч, а ми зараз ще доможемося підняття мінімалки до 5 тисяч гривень, буде мінімум в індустріальному парку 15 тисяч гривень зарплата. Оце ми вважаємо правильний підхід. З одного боку, потужні податкові стимули для виробника, а від нього легальна зайнятість, висока заробітна платня, економічне зростання країни. Чи можна сказати, що такими нормами, якраз я зараз про ліс-кругляк і збереження лісу, лісових насаджень в Україні, ми поставили крапку в цьому питанні? Адже ліс-кругляк і досі залишається от таким певним каменем спотикання між Україною і Європою, які вимагають скасувати мораторій. Я думаю, що, на жаль, тиск на Україну з боку Європейського Союзу і іноземних торгівельних партнерів буде продовжуватись. Хоча юридично, об'єктивно, ми дійсно поставили цим законом крапку в цьому питанні, тому що ми криміналізували тимчасовий контрабанду. Мораторій, чи він може бути скасований в будь-який момент, чи взагалі дія мораторії якось обмежується якимись термінами? Десятирічний мораторій на експорт лісу-кругляка, який прийнятий, він діє. Ми вважаємо, що він має діяти весь термін, не підлягає скасуванню. Тим більше, що багато і європейських інвесторів сьогодні вклали в Україну, побудували тут заводи виробництва, і вони звертаються і до мене, і до Олега Ляшка, і до голови парламенту, і до президента щодо того, щоб зберегти мораторій і навіть не обговорювати ні з європейцями, ні з ким іншим питання о скасування. Тому що це такі саме європейці, тільки це європейські інвестори, які прийшли сюди, створили тут виробництво, створили робочі місця, платять заробітну платню українцям. От такі європейці нам потрібні. Тому мораторій має діяти, і ми маємо все зробити на посилення його ефективності. Це і є промислова політика. Згадайте, як колись Україна запровадила вивізне мито на експорт насіння соняшника. Тоді ми імпортували соняшникову олію, а експортували за кордон насіння соняшника. Після введення високого мита захисного, да, це по суті аналог того самого мораторію на експорт лісу, аналог металургійного закону, який ми провели для гірничо-металургійного комплексу. Що відбулося в цій галузі на сьогодні? Україна номер один стала в світі експортер взагалі соняшникової олії. Понад 4 мільярди доларів США експорт тільки соняшникової олії з України. Тобто це найбільша стаття експорту насправді. У нас навіть додаткові або надлишкові потужності було сформовано завдяки от таким інструментам сьогодні, для олійної промисловості. Це дозволило нам захопити 55% світового ринку. Тобто Україна є абсолютний лідер на ринку соняшникової олії. І це розумно. Коли ти маєш свою сировину, треба створити потужності, необхідні, а інколи навіть надмірні для переробки тобто цієї сировини. Тобто створити базові можливості для того, щоб дати поштовх розвитку тому чи іншому напрямку абсолютно економіки. Причому базові можливості і поглибленої переробки. Тобто робити з сировини, робити готову продукцію. Тому що ліс-кругляк... Тобто кінцевий варіант уже продукції, а не напівпродукт або напівфабрикат. Значно більше. От дивіться, ліс-кругляк коштує там десь $70 за тонну. Да? Папір, наприклад, який ми 26-27 років імпортуємо там і з Фінляндії, і звідки завгодно, коштує вже 450 доларів за тонну. А меблі коштують вже 2-3 тисячі доларів за тонну. А робляться з того самого лісу-кругляка. Тобто, тому треба бути розумними і своєї сировини робити готову продукцію, яка коштує в 5-10 і більше разів вище. І це створює добробут. Чому європейці заможні, а ми поки що ні? Тому що, от подивіться структуру експорту Європи.
68% європейського експорту – це промислова продукція. 2/3 українського експорту – це сировина. Це зерно, руда, зола, металобрухт, донедавна ліс-кругляк, поки ми не заборонили. Зрозуміло, що з такою структурою економіки ми не можемо інтегруватися в Європу як рівноправний партнер і підняти свій рівень життя до європейського. Тобто нам треба першочергово це змінювати економічну модель, і на це, власне, спрямований і промисловий пакет реформ радикальної партії, і новий економічний курс, який проголошений нам нашими лідерами. Ми послідовно, крок за кроком, втілюємо його в життя. Ну, чи достатньо буде такої аргументації з боку України, адже саме ліс-кругляк стоїть в контексті навіть переговорів між Україною і Міжнародним валютним фондом? Кожна країна в світі бореться за інвестиції, за сировину, за робочі місця, за ринки. Да? Україна до недавнього часу була в цій боротьбі спостерігачем. Пасажирам, да? Хтось за нас вирішував, що буде. Сьогодні Україна починає демонструвати перші кроки суб'єктності і самостійної економічної політики. Безумовно, це, м'яко кажучи, не буде подобатись деяким нашим сусідам і міжнародним організаціям, але нам треба зрозуміти, у нас є вибір. Або бути комфортним сусідом на міжнародній арені, і ми будемо тоді продовжувати бути донором людей, сировини, грошей, і всі нам будуть посміхатися. Або починати вибудовувати власну політику модернізації і розбудови інфраструктури, реіндустріалізації, розвитку виробництва, запровадження інновацій в усіх сферах життя. Це означає вихід України на поле конкурентної боротьби і конкурентної гри. Безумовно, буде не тільки попутний вітер, але я абсолютно переконаний, що альтернативи такому новому економічному курсу немає. Альтернатива – це бідність, залежність від кредитів МВФ. Що це таке, я думаю, що кожен сьогодні відчуває на собі. Ну, наскільки ми сьогодні дійсно можемо демонструвати сильну позицію, і, зокрема, і на економічному фронті, якщо говорити саме сьогодні, Україні потрібно виборювати окремі позиції на зовнішніх ринках, так і на внутрішніх, за окремими питаннями, за окремими галузями. Але якщо говорити про той законопроект, який ухвалений в першому читанні «Купуй українське, плати українцям», наскільки він сьогодні може змінити загалом і структуру економічної України, і позиції України на світових ринках? Адже з одного боку його критикують і всередині країни цей документ, з іншого боку на світовому ринку навіть, здається, були певні заяви від Світової організації торгівлі зроблені. «Купуй українське, плати українцям» – це революційний для України економічний закон. В Сполучених Штатах Америки аналогічний закон «Купуй американський» перше був прийнятий в 1933 році. Уявіть собі, майже 100 років діє, сьогодні ніхто його не відміняє, лише його посилюють, розвивають, і він надає преференції американському виробнику. Так само ми з Олегом Ляшком хочемо надати преференції, підтримку, сприяння українському виробнику, щоб багатомільярдні замовлення йшли не закордонним постачальникам, а щоб вони йшли на українські заводи. Треба купувати не французькі вертольоти, а запорізькі «Мотор-Січ». Треба купувати не польські вагони «Песа», а львівський «Електрон», дніпровський «Татра-Юг» і українських інших українських виробників. Оцей закон «Купуй український», він розставляє все по своїх місцях. Українська продукція отримує на при державних закупівлях отримує справедливу перевагу, до речі, аналогічно до тієї, яку мають американські виробники в Америці. Тому закон абсолютно прогресивний, відповідає кращому світовому досвіду, відповідає практиці Сполучених Штатів Америки і Європи. І ми сьогодні це запроваджуємо в Україні. Що він дозволяє зробити? Ви правильно сказали слово «вибороти». Він дозволяє вибороти внутрішній ринок для українських виробників. Тому що сьогодні конкуренція несправедлива. Сьогодні іноземний виробник входить в Україну як ніж в масло. Тому що коштує в нього відсоток кредиту, ставка там 2%, да, 3% тобто, максимум. Тобто, маючи преференції всередині країни, він може більше агресивніше діяти і на інших територіях. Це, м'яко кажучи, агресивніше. Тобто, з одного боку, в них майже безкоштовні кредити в порівнянні з тим, що в Україні. Вони отримують прямі бюджетні дотації в своїх країнах за те, що експортують високотехнологічну продукцію в інші країни. Вони отримують, наприклад, як в Туреччині в індустріальних парках, навіть часткову компенсацію вартості газу і електроенергії. До 30% компенсації отримують виробники. Тобто там системна підтримка виробництва, експорту і експансії в інші країни світу. А у нас, на жаль, у влади беззуба позиція, коли будь-які зовнішні вимоги, вони сприймаються як, знаєте, само собою треба виконувати, що ще зробити. Під козирьок і виконувати. Під козирьок і виконувати. Тому оцей закон «Купуй український», він революційний, тому що він відновлює
справедливість, він повертає взагалі здоровий глузд в економічну політику. Тому цей закон вже майже готовий для прийняття в цілому в другому читанні. Його намагаються завалити, там подали кілька тисяч фейкових поправок, але я запевняю, що це не спрацює, тому що всі українські виробники, Федерація роботодавців України, УСПП, Торгово-промислова палата, Українська бізнес-асоціація, ще кілька десятків найбільших асоціацій українських роботодавців, промисловців, підприємців, платників податків підтримують закон «Купуй українське, плати українцям». Тому я хочу подивитися в Раді, в очі тим політикам, які будуть виступати проти. Ну, дійсно, цей документ знаходиться уже на етапі другого читання, але є пакет документів, які також комітет уже напрацював, і вони можуть з'явитися, якщо не до кінця цієї сесії, що швидше за все не відбудеться, але вони готові до розгляду в сесійній залі. Коротко, що це за законопроекти, якщо говорити про ті напрямки, які вони будуть підсилювати на правовому полі? Ви абсолютно праві. За час роботи цієї каденції Комітет з питань промислової політики підприємництва підготував для розгляду в залі 47 законопроєктів, які готові для прийняття або в першому читанні, або в другому і в цілому. Уявіть собі, 47 законопроєктів. Тобто це можна цілий тиждень присвятити тільки тим законопроектам, які підготовлені комітетом. На жаль, ми бачимо, що є обмеження, тому що в залі Верховної Ради дуже часто розглядаються дрібні питання, другорядні питання і питання, які можна було би відкласти на потім, а питання промисловості, вони залишаються під сукном, десь в шухляду поклали і чекають кращих часів. Кращі часи не настануть, якщо не проводити сміливу промислову політику. Тому серед таких пріоритетних законів я хотів би назвати безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це теж революційний законопроект 6671, який за досвідом США, за досвідом Ізраїлю, прибирає інвестиційні бар'єри на вхід в економіку. Тобто, якщо хтось хоче побудувати цех або завод, або якесь виробництво, або аграрний комплекс, то він прийде і отримає готове підключення від монополіста, газ, електрика, вода і так далі. Або компенсацію тих витрат, які несе сам інвестор. Тому що сьогодні, на жаль, працює несправедлива неринкова модель пограбунку, коли інвестора змушують платити хабарі, змушують за свої кошти будувати інфраструктуру, наприклад, там підстанцію, дарувати її державі, ще й платити податок за цей дарунок, а потім в тарифі все одно сплачувати інвестиційну складову. Оцим законом про безкоштовне приєднання до інженерних мереж ми прибираємо один з найбільших бар'єрів на вхід в українську економіку. Більш того, і корупційна якраз складова. Абсолютно. Це корупція, це бюрократія, це несправедливість, і це тому, це причина, чому у нас такі мізерні інвестиції. Сьогодні приплив іноземних інвестицій в Україну близько 2 мільярдів доларів США. Такими темпами нам наздоганяти Польщу, якщо Польща нас почекає там, де вона сьогодні, 100 років. Тому сьогодні потрібні сміливі, кардинальні кроки на розвиток української промисловості, економіки. І темп треба в 10 разів швидший, ніж той, який сьогодні має Верховна Рада в питаннях промислової політики. Про владу і про уряд я взагалі мовчу. Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую глядачам за увагу до парламентського. Дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.